Дев'ятниця до святого Антонія Великого, день сьомий. Із життя святого Антонія Великого братія похвалили одного ченця перед Авою Антонієм. Коли преподобний прийшов до нього, то захотів знати, як той терпітиме образи, і побачивши, що чернець зовсім не може їх терпіти, сказав йому: «Ти подібний до села, зовні пишно, прикрашено, а середини зруйновано грабіжниками». Один брат сказав Аві Антонію: «Молися за мене». Старець сказав йому: «Ні, я не зможу допомогти тобі, ні навіть Бог не буде допомагати, якщо ти сам не постараєшся і не помолишся Богу». «О наш любий Господи, святий Антонію Великий, прийняв твій заклик зрихтися світу і полюбити понад усе. Він вірно служив тобі в самоті, постелі, молитвою, постом, смирення і добрими справами. Знаком Христа він переміг диявола. Через його заступництво нехай і ми навчимося любити тебе краще усім нашим серцем, усією нашою душею, усім нашим розумом, усією нашою силою і любити свої ближні, як ми любимо самих себе. Святий Антоній Великий і Могутній, святий, заступайся за нас та допоможи виконати наші особисті прохання». Тут називаємо свої особисті прохання. Ми просимо цього через Господа нашого Ісуса Христа, який живе і царює з Богом Отцем і Святим Духом, єдиним Богом на віки вічні. Амінь. Святий Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай буде як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний підлоно Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по все час, і на віки вічні. Амінь. Святий Антонію Великий, молися за нас.